Львівські мільйонери. Податківці розповіли, скільки жителів області задекларували мільйонні статки. Так, за оновленими даними, станом на середину липня цього року 431 громадянин задекларував дохід у сумі більш як 1 мільйон гривень. Сплатили майже 160 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб, а також понад 24 мільйони військового збору. Ці суми у порівнянні з минулим роком значно зросли, кажуть у податковій, на 127,5 мільйонів гривень ПДФО і військового збору на майже 20 мільйонів гривень більше. Нагадаю, торік на Львівщині налічувалося 386 офіційних мільйонерів.